Нам потрібно взяти клубочок глинки і в це місце до яєчка приєднати нам потрібно шийку і голову. У Луцькій художній школі відбувся майстер-клас зі створення глиняної народної іграшки для дітей-ветеранів, захисників та працівників поліції, розповіла співорганізаторка, менеджерка підтримки ветеранського простору «Плюс-плюс Луцьк» Оксана Когут. Це в деякій мірі арт-терапевтичний напрямок, щоб дітки трошки відволіклися, були залучені. У нас є два майстра, які, в принципі, будуть долучені до цього процесу, дітям будуть допомагати. І ось тут на поличках, ви бачите, що тут є скульптури навіть з паперу. І з металу можна робити скульптуру. А ще з чого можна, як ви думаєте? З чого? З глини. Недаремно їх завела туди в той клас, щоб вони подивилися дійсно, які бувають народні іграшки. От вони будуть дивитися, і я буду розповідати їм цей процес, і вони на основі народної іграшки будуть намагатися створити. Кожна дитина повинна просто вилити свої емоції, і кожна робота повинна бути саме натхнена отими почуттями. Поліцейська Ірина Цицан прийшла на захід із 9-річним сином Назаром. Каже, у такий спосіб дбає про ментальне здоров'я дитини. Я йому запропонувала, він, звичайно, погодився, тому що він в мене такий активний. Де мама, там і він. З дітьми потрібно говорити, адже ми повинні дбати про їхнє ментальне здоров'я. Вони так само переживають, вони так само хвилюються і перебувають у цих тривожних станах. Ти сьогодні знаєш, так, на яку подію ти завітав? На майстер-клас по глині, виробляти глечики, там, тарілки, що захочеш. А кому ти плануєш потім подарувати цю іграшку? Собі залишити. Зі слів співорганізаторки і менеджерки громадської організації Оксани Когут, нинішній арт-терапевтичний захід – це спільна ініціатива громадської організації, закладу художнього позашкілля, управління Нацполіції і Департаменту культури міської ради. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.